Ремонти доріг, що тривають, у середу міські шляховики стали до відновлення вулиці Тернопільської, що у селищі Жихор. Раніше це був населений пункт обласного значення, коли ж кордони міста збільшилися, Жихор став частиною Основ'янського району. Щодо дороги, яку можна назвати однією з головних, то вона тут була і асфальтованою за радянських часів, а згодом, коли її перестали ремонтувати, стала ґрунтовою, а в останній час і ця дорога ґрунтова перетворилася на напрямок, що спричинило багато незручностей місцевим мешканцям. Минулоріч міський голова Геннадій Кернес на одній зі своїх зустрічей пообіцяв громаді Жихоря відновити дорогу. І ось після вирішення необхідних підготовчих питань вулицю Тернопільську почали ремонтувати. Данный участок протяженностью более 600 метров, площадь более 3500 квадратов. Будет уложено около 700 тонн асфальтобетона. Ну, на данном участке не было дорожного покрытия, так сказать, совсем. Был проведен комплекс работ по демонтажу старого покрытия, устройству основания со щебня. И на данный момент происходит укладка верхнего слоя асфальтобетона. Михайло Микичук додає, завершити відновлення вулиці Тернопільської шляховики планують в найкоротший термін. Хочуть це зробити не тільки швидко, а й максимально якісно. Тобто з дотриманням всіх необхідних норм та стандартів, аби ця дорога довго служила мешканцям Жихоря. В планах вулиця Конторська, де буде уложено більше 7 тисяч квадратних метрів асфальту. Переулок Івана Каркача, 3,5 тисячі квадратних метрів. Вулиця Медицинська, ремонт тротуару. 3200 квадратных метров. Улица Морозова, 37 тысяч квадратных метров будет отремонтировано. И проспект Юбилейный, 75 тысяч квадратов асфальтобетона будет положено. На всех объектах, на которых будут проводиться дорожные работы, будет ограничено движение либо частично, либо полностью перекрыто. В дальнейшем мы об этом будем сообщать вам. Игорь Бескровный та Олександр Иванов, Харьковские известия.